Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець. Знімаю відео у відділенні Пенсійного фонду України на Сокирянщині. От мене люди попросили відзняти матеріал і сказали, що тут загальмовують видання субсидій, не видають субсидії тим, кому це потрібно. І я, як український журналіст, вирішив перевірити. Просто на своєму досвіді, на своїй, кажуть, шкурі. У мене немає офіційної роботи. Від слова взагалі. Тому що в 1998 році, коли я був правоохоронцем, мені сокирянська мафія сказала, ти до смерті на Сокирянщині не будеш мати роботу. І я її не маю. Але отримав субсидію останні роки. І в цьому році Шмигаль, наш прем'єр-міністр, шановний, сказав, усі, хто мають субсидію, автоматично їм буде вона продовжена. І взагалі приходьте в будь-який час і пишіть заяву на субсидії. Дадуть, особливо тим дадуть, у кого немає доходу, не працює і нема роботи. Ну а де ж роботи, тим більше віковій людині зараз знайти? Добре, в мене була субсидія, прийшов я раніше. Ще прийшов в жовтні, кажу, може заяву написати, може якісь документи, як раніше, принести. Ні, не треба, приходьте в листопаді. І сьогодні, 7 листопада 2023 року, я прийшов і перевірив, як у нас на Сокирянщині виконує пенсійний фонд вказівки прем'єр-міністра нашого Шмигаля. А ніяк не виконує. Я прийшов, подивився в комп'ютері, сказали, в субсидії вам відмовлено. Я кажу, чому? Так у мене ж була субсидія. Автоматично вона повинна бути продовжена. Так Шмигаль сказав. Та ні, відмовили. По якій причині? А ви ніде не працюєте, не маєте доходу. Я кажу, ну як я ніде не працюю, не маю доходу, так мені ж потрібно хоч якісь копійки, щоб я не вмер з голоду і заплатив за що? Заплатив за комуналку. Та ні, субсидія дається тим, хто має роботу. А тепер увага, увага, себто у нас в українській державі, так як пояснює відділення Пенсійного фонду на Сокирянщині, той, хто має роботу, ті отримують субсидії. А ті, хто не мають роботи, люди похилого віку, такі як я, яким і не дають роботу, тому що виступають проти сокирянської мафії, значить здихає з голоду і з холоду. Дивне пояснення Пенсійного фонду. Шмигаль каже у нас в Києві одне, прем'єр-міністр, Пенсійний фонд на Сокирянщині каже друге. І я переконався на своєму досвіді, що у нас на Сокирянщині Шмигаль, прем'єр-міністр, не авторитет. От я так назву відео, Шмигаль, твої не пляшуть, Сокирянщина. В Києві Шмигаль каже одне, відділення Пенсійного фонду на Сокирянщині каже інше. На своїй шкурі я переконався, що у нас дійсно на Сокирянщині тим, кому дійсно треба дати субсидії, субсидії не дають. Здихайте з холоду і голоду. Ну що ж, я цю зиму переб'юся і так. Кланятись сокирянській мафії, яка командує Північною Бессарабією. А Північна Бессарабія – це у нас окрема республіка в Україні. Окрема республіка, і тут свої закони. І Шмигаль тут не командує прем'єр-міністр від слова взагалі. Навіть президент Зеленський тут на Північній Бессарабії не командує. Тому що тут командує Разумков. Отже, настроюсь волювати сокирянською мафією далі. Без грошей на комуналку, без грошей на існування, але буду боротися. Ще раз переконався, що українцям немає що чекати доброго, тому що в Києві Шмигаль каже одне, а на місцях місцева влада перекручує як хоче. І Пенсійний фонд перекручує України як хоче. Вмирайте, здихайте, ходіть прошакуйте, рвіть яблука, ламайте гілки в лісі, виживайте як хочете, українці. Нас тупо що знищують. До нових зустрічей. З вами український історик та журналіст Ігор Шовець з суб'єктивною думкою українського журналіста. Прийду ще раз за паперчиком офіційним, пізніше. Сьогодні 7 листопада 2023 року час візиту Пенсійний фонд України
відділення на Сокирянщині 12.04, говорив при свідках, хто не підвищував, вів себе коректно, записи камер, питань до мене, щоб ніяких не було. І я надіявся. До нових зустрічей.